Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. От і пролунали по школах перші дзвоники. Початок нового навчального року у нашому місті – традиційне загальне свято. З самого ранку вулиці розквітли теплими посмішками, вишиванками, які одягли освітяни, школярі, батьки. Початок нового навчального року розпочався традиційними святковими лінійками, що пройшли в кожному навчальному закладі міста. Всього у цьому році за шкільні парти сіло понад 6800 учнів. З них більше 700 – першокласники, понад 300 – школярів, майбутні випускники міських шкіл. Напередодні 1 вересня, як завжди традиційно, освітяни підсумовують досягнення у попередньому навчальному році, обговорюють завдання на рік наступний. Цьогоріч святкові урочистості з нагоди 1 вересня проходили в середній школі номер 5 імені Стасюка, а в середній школі номер 1 розширена нарада керівників закладів освіти та голів профспілкових комітетів. Також відбулися засідання методичних об'єднань педагогічних працівників міста. Начальник відділу освіти міськвиконкому Оксана Матвіїв у вступному слові на урочистостях наголосила, що освітня галузь Стрия займає особливу нішу серед навчальних закладів області, демонструючи високий фаховий рівень педагогів та учнівські досягнення. Вона подякувала керівникам, педагогічним колективам навчальних закладів, усім, хто дбає про розвиток освітянської галузі за зусилля з підготовки закладів освіти до нового навчального року. Оксана Матвіїв наголосила, що освітянська галузь постійно в пріоритеті уваги міського голови Стрия Романа Шрамов'ята, його заступників, виконавчих структур, депутатського корпусу міської ради, громадських організацій. 7 мільйонів 200 тисяч гривень з міського бюджету цьогоріч уже виділено на покращення матеріально-технічної бази установ освіти міста. Це найбільша сума за всі попередні роки. До кінця року заплановано фінансові надходження з Державного фонду регіонального розвитку на співфінансування з міським бюджетом для реалізації в НВК номер 9. У центрі уваги вчителів завжди дитина, її розвиток. У вчителя завжди має бути прагнення до самовдосконалення і до самореалізації. Агентом змін у галузі має стати кожен педагог. У кожному навчальному закладі своє особливе освітнє середовище, кожен колектив дбає про свої осередки освіти, які відповідають сучасним тенденціям. Від імені освітян міста традиційно до пам'ятника будителям було покладено квіти. Цю почесну місію виконали директор середньої школи номер 5 Марія Валовін та директор середньої школи номер 7 Ярослав Білинський, які цьогоріч отримали почесні грамоти міського голови Стрия за вагомий внесок у розвиток освіти міста і підтримку інноваційних ініціатив в освітній галузі. А до них приєдналися переможці міського конкурсу «Учитель року 2017» Олена Дмитрук та Оксана Кобрин. Учасники наради вшанували хвилиною мовчання полеглих героїв воїнів АТО, захисників України, стрийських освітян, які цьогоріч відійшли у вічність, багаторічного керівника відділу освіти Миколу Мазура. Поблагословив зібрання голова комісії освіти і виховання Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви отець Остап Микітчин. Він підкреслив,
що благородна праця вчителя, хай часом недооцінена, деколи невдячна, має бути світочем, що змінює дітей, які потім ідуть у світ і змінюють країну. Заступник міського голови Стрия Роман Волинець наголосив, що розвиток освіти – це вклад у майбутнє держави. Тому освіта є однією з пріоритетних галузей. Завдання педагогів – розкрити у кожній дитині потенціал, виховати почуття гідності, щоб почувала вона себе людиною, громадянином, українцем. Роман Волинець подякував вчителям за самовіддану працю з виховання підростаючого покоління української держави, відділу освіти за належну роботу. Відтак відбулося нагородження переможців конкурсів «Учитель року», «Джерело творчості», «Шкільна бібліотека». В урочистій обстановці диплом Департаменту освіти і науки облдержадміністрації вручено бібліотекарю середньої школи номер 9 Лесі П'ятніковій, учасниці другого етапу всеукраїнського конкурсу «Шкільна бібліотека». Нагороджено грамотами відділу освіти міськвиконкому керівника секції Малої академії наук Центру творчості дітей та юнацтва Галину Гриців за перше місце у міському етапі всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості», керівника гуртка станції юних техніків Ірину Борщ – перше місце у міському етапі всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості», методичні розробки, методиста Центру творчості дітей та юнацтва Наталію Тиху – друге місце у міському етапі всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості», методичні розробки, вчителя початкових класів школи першого ступеня гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Богдану Жигалін, третє місце у міському етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017». Вчителя початкових класів середньої школи номер 5 імені Стасюка Лідію Боженко, друге місце у міському етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017». Вчителя інформатики школи першого ступеня гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Олену Дмитрук, перше місце у міському етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017». Вчителя початкових класів середньої школи номер 7 Оксану Кобрин, перше місце в міському етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017». Привітав стрийських освітян з початком нового навчального року голова міської ради профспілки працівників освіти і науки Любомир Федорас. Урізноманітнила дійство мультимедійна фотопрезентація про навчальні заклади Стрия. А на завершення урочистостей святковий концерт представили учасники народного вокального ансамблю «Підгір'я» міського будинку працівників освіти. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия», звучить наш інформаційний випуск. Учора благодійній організації «Я Волноваха» від громадської волонтерської організації «Майдан Стрийщини» надійшов гуманітарний вантаж вагою 408 кілограм, який безпосередньо у приміщення фонду доставили офіцери управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, що несуть свою службу у Волноваському районі Донецької області. Велика подяка від благодійної організації «Я Волноваха» за гуманітарний вантаж громадській волонтерській організації «Майдан Стрийщини» та офіцерам управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, які, незважаючи на зайнятість та нелегку військову службу, завжди відгукуються і приходять на допомогу. Щиро вдячні за допомогу і правління Стрийської міжрайонної первинної організації УТОС та Стрийського територіального фонду соціального захисту і реабілітації сліпих, які висловлюють щиру подяку спонсорам за надану доброчинну допомогу інвалідам першої, другої, третьої груп позору, жителям міст Стрия, Моршина та Стрийського району протягом липня цього року і до Дня Незалежності України. Коштами, продуктами харчування, медом, промислово-господарськими товарами, будівельними матеріалами,
Серед них – приватне підприємство «Галичина», генеральний директор Луценко, товариство з обмеженою відповідальністю «Львівський центр розвитку і захисту господарських формувань», голова правління «Ріпак», директор «Паньків», товариство з обмеженою відповідальністю «Гравійний дробильно-сортувальний завод», директор «Торос», гуртівня «Електротоварів», «Форманюк» та «Петраков», пекарня села Великі Дідушичі, стрийська швейна фабрика «Стрітекс», ресторан «Моршинська вежа», приватні підприємці «Огородник», «Щомак», «Сабадаш», «Тиркус», «Височан», «Маценюк», «Марінець», «Левкович», «Лопатій», «Форостина», «Тимчій», «Пасічники», «Гумен», «Табак», «Лучейко», «Магаз», «Огородник», «Манянчин», «Дурда», «Грицишин», «Кісіль», «Чорновус». Залишається лише додати, не забуваймо творити добро, бо це найвище покликання людини. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Ще одна гарна новина. Народний дитячий ансамбль «Стрияночка» на найвищій вершині України горі Говерла встановив рекорд, піднявшись у складі 20 дітей, 10 пар, віком від 10 до 14 років, та протанцювавши 20-хвилинну програму народно-сценічних танців, переодягаючись залежно від хореографічної композиції у костюми гуцульського регіону. Старовинний гуцульський опришківський танець «Аркан», гуцульський парний танець «Гуцулія», хореографічну композицію «Україна єднає світ» у костюмах різних країн світу та український народний танець «Гопак» у костюмах регіону Центральної України. Рекорд «Стриян» було зафіксовано і після виступу на вершині керівнику ансамблю Олексію Боровницькому вручено сертифікат рекорду України. Сам художній керівник народного ансамблю танцю «Стрияночка» Олексій Боровницький зазначив, що вони завчасно подали заявку на рекорд, тож за його встановленням слідкував представник Книги національних рекордів України. Після запальних гуцульських та українських народних танців він вручив Олексію Боровницькому пам'ятну грамоту, у якій зазначається, що вони встановили національний рекорд України та зафіксував це у протоколі. А вже у 2018 році про «Стрияночку» напишуть у Книзі рекордів України. Крім того, усі присутні, які разом з ними піднялися на гору Говерлу, нагородили «Стрияночку» бурхливими оваціями за запальні українські танці. Ми цілий місяць наполегливо готувалися та проводили репетиції. Було важко підніматися з усім цим спорядженням на гору Говерлу, однак ми усе ж досягли своєї мети. Висловлюємо щиру подяку за підтримку начальнику відділу культури Стрийської міської ради Богдану Бойку, начальнику відділу молоді та спорту Стрийської міської ради Оксані Лисишин, осередку ветеранів спорту Стрийщини голова Роман Мазяк, клубу мандрівників Прикарпаття голова Андрій Струнціцький, директору Стрийської дитячої школи мистецтв Зеновію Куйбіді, заступнику директора з навчальних виховної роботи цієї школи Марії Дицькій, а також колективу редакції рекламно-інформаційної газети «Фортуна», головний редактор Наталія Карпенкова, за постійну інформаційну підтримку, за своєчасне висвітлення на шпальтах газети. Особливу подяку складаємо за щоденні довготривалі репетиції колективу Стрийського міського будинку культури, директор Стефанія Костів, які попри усілякі труднощі, неодноразове очікування під час наполегливих репетицій та щоденного прибирання приміщень, де готувалася «Стрияночка» до своєї мети, до встановлення національного рекорду України, допомагали в усьому. Усім вам низький земний уклін і довгих років життя та всіляких гараздів. Нехай вам щастить, зазначив керівник ансамблю Олексій Боровницький. Тільки в єдності колективу, батьків, учнів та викладачів можливо досягнути поставленої мети. «Стрияночка супер», «Стрияночка клас» по всій Україні танцює для вас. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» звучить черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия».
Легендарний і найбільш очікуваний фанатами спорту Кубок дворових команд, який раніше проводився двічі на рік – День міста і День незалежності, та через буремні події на сході нашої держави системно не проходив, повертається. Назар Фомін – координатор спортивних програм громадської організації «Молодь Стрийщини», демобілізувався після участі в АТО і знову долучається до громадської діяльності. Нині він – секретар громадської ради при Стрийській райдержадміністрації. Порадившись з товаришами, Назар вирішив цьогоріч відродити хорошу традицію і знову організувати турнір. Тож Кубок Незалежності для дворових команд повернувся. Традиційно він проводиться спільно з відділом фізичної культури та спорту Стрийського міськвиконкому. Турнір проходив на двох майданчиках зі штучним покриттям. Біля міського будинку культури, який відновили, і тепер він готовий стати знову ареною спортивних змагань, та на новому міні-стадіоні, що на території середньої школи номер 7. У змаганнях Кубку Незалежності серед юніорів 12-17 років взяли участь 12 футбольних команд. Переможці були нагороджені кубками, медалями та грамотами, а також додатковими нагородами. Перше місце вибороли майстри шкіряного м'яча футбольної команди «Гірне», друге – футбольної команди «Аматори», третє – футбольної команди «Альянс» і четверте почесне місце посіли спортсмени футбольної команди «Січ». Переможцям турніру, гранцям футбольної команди «Гірне», меценат Олег Новіков подарував квитки в кінотеатр «Чаплін» на фільм «Червоний». А вболівальники турніру отримали в подарунок від магазину «Планета спорту» спортивну атрибутику. В якості заохочувальних призів усім вболівальникам та учасникам змагань були вручені маленькі сувеніри від громадської організації «Молодь Стрийщини». Наступний турнір дворових команд на Кубок міста з мініфутболу відбудеться 9 вересня в День фізкультурника. У ньому візьмуть участь юнаки старші 16 років. Традиційно організаторами змагань будуть громадська організація «Молодь Стрийщини» та відділ молоді і спорту виконавчого комітету Стрийської міської ради. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Відділ організації роботи Стрийської державної податкової інспекції повідомляє. Затверджено порядок переходу платників податку на прибуток підприємств до подання спрощеної податкової декларації. Порядок переходу платників податку на прибуток підприємств до подання спрощеної податкової декларації з такого податку затверджено постановою Кабінету міністрів України від 9 серпня цього року за номером 592. Крім того, затверджено форму спрощеної податкової декларації з податку на прибуток підприємств у разі застосування нульової ставки зазначеного податку. Нагадаємо, що з 1 січня 2017 року до 31 грудня 2021 року нульова ставка зазначеного податку застосовується платниками, у яких, зокрема, річний дохід не перевищує 3 мільйонів гривень та розмір нарахованої за кожний місяць звітного періоду заробітної плати кожному з працівників, які перебувають з платником податку у трудових відносинах, є не меншим, як 2 мінімальні заробітні плати, та які відповідають одному з таких критеріїв, а саме утворені після 1 січня 2017 року, діючи у яких протягом 3 послідовних попередніх років або протягом усіх попередніх періодів, якщо з моменту їх утворення пройшло менше 3 років, щорічний обсяг доходів задекларовано в сумі, що не перевищує 3 мільйонів гривень, та у яких середньооблікова кількість працівників протягом цього періоду становила від 5 до 20 осіб. Або зареєстровані платниками єдиного податку до 1 січня 2017 року, та у яких за останній календарний рік обсяг виручки від реалізації продукції, товарів, робіт чи послуг становив до 3 мільйонів гривень, та середньооблікова кількість працівників становила від 5 до 50 осіб.
Це було повідомлення відділу організації роботи Стрийської державної податкової інспекції. А ми додамо, що тут днями відбулася чергова зустріч за участі представників малого та середнього бізнесу, під час якої обговорено актуальні питання щодо новацій податкового законодавства, електронних сервісів Державної фіскальної служби для платників. Також порушувалися актуальні питання щодо податку на прибуток, податку на додану вартість, податку на доходи фізичних осіб, наповнення дохідної частини бюджету та легалізації заробітної плати. Під час зустрічі обговорювалися питання своєчасної сплати податків, погашення заборгованості, легалізації заробітної плати та рівномірне наповнення місцевого бюджету, а також проблемні питання, які виникають у платників під час застосування новацій податкового законодавства. Учасники отримали інформацію щодо можливості самостійного використання загальнодоступного інформаційно-довідкового ресурсу, який розміщено на офіційному веб-порталі Державної фіскальної служби, та оперативно і в зручній формі отримувати актуальну інформацію щодо змін у податковому, митному та іншому законодавстві, термінів подання звітності та сплати податків, зборів, ставок загальнодержавних та місцевих податків і зборів, єдиного внеску та оподаткування товарів у залежності від обраного режиму та інше. Присутні отримали роз'яснення та відповіді на свої питання. Начальник Стрийської державної податкової інспекції Роман Гладій висловив подяку учасникам зустрічі та запевнив, що думка представників бізнесу є важливою у діяльності фіскальної служби. В ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Його продовжать новини культури. В приміщенні виставкового залу Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» відбулося відкриття ретроспективної виставки малярства і графіки «Привітання життя» Мирона Нестерчука. На ній представлено 88 робіт, виконаних олією, пастелью, графічні та акварельні роботи, а також гравюри і комп'ютерна графіка. Виставка презентує творчість художника упродовж 50-річного шляху та з нагоди його 75-річчя. Мирон Нестерчук – член мистецького об'єднання «Стрийко» та літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия», учасник багатьох виставок в Україні та за кордоном. У своєму творчому доробку художник має біля 200 рисунків, 200 гравюр, лінорит, дереворит, офорт, понад 200 живописних робіт олія, темпера, пастель, біля 100 акварелей. Працює художником-оформлювачем Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», а також знаний як письменник, пише вірші і прозу. У 2004 році став лауреатом форуму видавців у Львові, видав 10 книжок, член Національної спілки письменників України. Перекладає з вірменської, за що нагороджений багатьма відзнаками, зокрема, золотими медалями батька вірменської історії Мовсеса Хоренаці та Міністерства культури Вірменії. Мирон Нестерчук зробив повний переклад книги трагедій Григора Нарекаці на українську мову, аналога якому немає в нашій перекладній літературі. Поряд з Біблією ця книга найбільш пошанована у Вірменії з давніх давен. На відкритті виставки виступила директор Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Галина Верес, яка розповіла про непростий життєвий і творчий шлях художника, що показує, якщо людина хоче чогось досягти, то для цього немає перепон. Заступник міського голови Стрия Роман Волинець зазначив, що ця виставка – непересічна подія у житті скромного, але багатого душею стриянина, який працює і надалі працюватиме на наше місто, наш край, на цілу Україну. Письменник, публіцист, голова літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия» Віктор Романюк наголосив, що ця виставка – важливий своєрідний доробок і підсумок роботи за 50 років.
Голова мистецького об'єднання «Стрийко» Дарія Мигаць висловила найтепліші слова на адресу Мінрона Нестерчука, людини, з якою цікаво, людини глибоко ерудованої, а ще радої завжди допомогти. Теплі слова на адресу Мінрона Нестерчука лунали і від його колег по мистецькому цеху, від стрийських художників Юрія Бандери, Мінрона Довганича, Ігоря Мельника, від стрийської поетеси Теодори Савчинської-Латик. Адресували вітання ювіляру донька Тамара та внук Максим. Начальник відділу культури міськвиконкому Богдан Бойко, цитуючи вірш незабутньої Ліни Костенко «І все на світі треба пережити», вручив пам'ятну грамоту міського відділу культури Мирону Нестерчуку. У кожній порі року, як і в кожній порі нашого життя, є місце для щастя. Ми бажаємо Мирону Нестерчуку і надалі міцно тримати пензель, різець чи олівець та радувати нас новими творчими звершеннями. А нашим радіослухачам нагадаємо, що виставка Мирона Нестерчука «Привітання життя» буде діяти впродовж вересня та жовтня у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» по вулиці Шевченка, 107, і кожен бажаючий зможе її відвідати. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Як завжди, на його завершення вашій увазі оголошення. Стрийський об'єднаний міський військовий комісаріат проводить відбір громадян призовного віку та військовозобов'язаних віком від 18 до 45 років на військову службу за контрактом у високомобільні десантні війська Збройних сил України. Вимоги: відсутність судимості, добрий стан здоров'я. Грошове забезпечення військовослужбовців за контрактом становить від 8,5 тисяч гривень та в зоні проведення антитерористичної операції додатково до 10 тисяч гривень. Надаються соціальні пільги та гарантії згідно з чинним законодавством України. За детальнішою інформацією звертатися за адресами: місто Стрий, вулиця Нижанківського, 6, військовий комісаріат. Телефон для довідок 531-23, 531-23. Або місто Львів, вулиця Стрийська, 88, військова частина А0284. Місто Львів, вулиця Стрийська, 88, військова частина А0284. Це було повідомлення Стрийського об'єднаного міського військового комісаріату. Стрийський краєзнавчий музей «Верховина» запрошує на виставку творчості вихованців художнього відділення Стрийської дитячої школи мистецтв «Барви дитячої душі», яка експонується у меморіальному комплексі «Борцям за волю України» по вулиці Євгена Олесницького, 4. А також нагадуємо, що в меморіальному музеї Ольги Бачинської по вулиці Валовій, 6, продовжує діяти міні-виставка «Земля прекрасна добрими людьми», присвячена вишивальниці, союзянці, музейнику Марії Мармурович. А в музеї Петра Обаля по вулиці Шевченка, 107, міні-виставка «Золота соломка» гуртківців Центру творчості дітей та юнацтва. Цікаві самобутні виставки можуть відвідати як стрияни, так і гості нашого міста. Це були оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, що ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав наш інформаційний випуск. З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!